Три російські видання «Відомості», «Комерсант» і РБК вперше вийшли з однаковими першими шпальтами. Вони присвячені переслідуванню кореспондента інтернет-видання «Медуза» Івана Гулнова. 7 червня його затримали у Москві за звинуваченням у збуті наркотиків. За це передбачене позбавлення волі від 10 до 20 років. 8 червня суд відрядив Гулнова під домашній арешт до 7 серпня. Журналіст свою провину категорично заперечує. Каже, наркотики підкинули, а справу фабрикують через його останнє розслідування щодо похоронного бізнесу у Росії. Йдеться, зокрема, про поділ багатомільярдного ритуального бізнесу між кримінальними авторитетами, силовиками та державою. У невинуватості Гулнова впевнені його колеги з редакції «Медузи». На його підтримку також виступили відомі журналісти, телевізійники, актори і музиканти. Серед інших – Борис Гребінщиков, Леонід Парфьонов, Ксенія Собчак, Володимир Познер, Константин Хабенський та багато інших. Сложно. Это как в кино. Никогда не думал, что бывает на своих экранах. Начитав столько интересно. Спасибо большое всем.